Прощаємо. Що буде сіни порушило? Коли я була на 7-му місяці вагітності, його забрали до армії по мобілізації. Коли йому видали першу повістку, він зразу пішов туди. Його відправили в 80-ту частину, Львівську Галицьку бригаду, частина А0284. Він там був солдат-навідник. Ось, і він загинув на своєму другому бойовому виході 19.09 біля населеного пункту Мала Токмачка, саме Вербове це було село. Ось, було дуже багато надій, сподівань. Дуже ми чекали, що все ж таки він повернеться живим, але дива не сталося. Так, я був другом Євгена, і я є другом Анжели. І я хочу сказати, що він був, напевно, він завжди буде для мене тією доброю людиною, котра посміхається. Моїй доньці рік і 3 місяці. Він зник безвісти, коли їй було всього 3 місяці. Ми здавали перше ДНК рівно 23 вересня минулого року. Там була дуже заплутана історія. В мішку побратима була голова мого чоловіка. А той побратим, він був без голови. І жінка, коли оглядала цей труп, вона по зубам сказала, що це не може бути її чоловік. І взяли ДНК і з голови, і з тіла. Навчались і там познайомились в школі-інтернат номер 3. Надійна людина була разом. Дуже життєрадісна, тому що ніколи ми не горювали. Якщо щось потрібно, то ми зараз здоровим гуртувалися, робили все достойно. На жаль, ми втрачаємо найкращих людей. Ну, будемо пам'ятати його, гарну людину, чесно і достойно. Я зараз дуже рада, що він повернувся додому, що він буде рядом зі мною. В моєму серці буде завжди місце і в моєму домі. Я буду його пам'ятати завжди. І я йому пообіцяла, як подумки, що я все зроблю для нашої донечки, щоб вона відчувала себе щасливою людиною в вільній країні. Друзі, могилу мене віднесуть.